Кожного дня полотнище передається з одного населеного пункту до іншого, де вже місцеві майстрині, а іноді й ті, хто ніколи не тримав у руках голку та нитку, вишивають мапу країни. Сьогодні полотнище єдності зустріли у Бердянську. А де ваші кіт? А от я хочу зараз знайти, де Запорожці. Серед тих, хто першим вишив свої три рядки, що позначають Запорізький край, була Алла Стефанович, мешканка курортного Бердянська. Це було ще восени минулого року на фольклорному святі в невеликому місті Брушів, що на Тернопільщині. И когда презентовали карту Украины, мы подошли смотреть это все. И так получилось, что я свои первые там пару крестиков вышила ближе к Бердянску. Мы взяли на себя такую смелость, скорее, и пригласили в Бердянск. Мы рассказали о Бердянске, где расположен этот Бердянск. И вот, пожалуйста, сегодня состоится встреча здесь. Організатори акції відгукнулися на прохання, і першим містом в Запорізькій області, куди прибуло полотнище, став Бердянськ. Точніше, виставковий зал Бердянського художнього музею імені Ісака Бродського. Вже злітку 2017 року ця карта мандрує селами, містами, переїжджаючи з однієї області в іншу. І ось сьогодні вона завітала до Запорізької області. І ви знаєте, насправді не обов'язково, щоб людина вміла вишивати. Достатньо прийти до нашого музею і поставити лише один маленький хрестик, знак єдності. Тому що ця акція – це акція єднання. У Бердянську на акцію відгукнулося близько 50 осіб, об'єднані єдиною метою – зробити так, щоб в країні був мир. За задумом ініціаторів акції, карта має об'єднати українців з різних регіонів нашої держави в єдиній меті – в своєрідній молитві за мир та спокій України. Я когда узнала, что здесь такая акция, я сразу пришла. Мне очень нравится. А я думаю, что вклад мой будет заметен. Я чувствую ответственность. И хочется, чтобы все было хорошо у нас на Украине. Поэтому я с удовольствием. Зараз у книзі учасників зареєстровано більше 6 000 осіб. Полотнище вже у Запоріжжі. Тепер і в обласному центрі зможуть прокласти свою нитку у єдиній та неділимій мапі країни. Антон Рудак, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.